чоловіки у важкий і визначальний для країни час стали на захист рідної землі, смілянські жінки організувалися у міському будинку культури, аби разом допомогти українській армії. Працюємо ми вже другий день повноцінно, працюємо з 8 до темноти, стараємось. Потреба потрібна в людях. Кожен, хто приходить, допомагає плести сітки, хто не вміє, ми вчимо різати тканину на сітки. Потрібна люба допомога, і чоловіча, і жіноча. Підходить тканина краще темних кольорів, яка не сильно горить. Джинсова тканина не підходить, її невдобно плести. Ну, краще темну тканину. Ми перевіряємо всю тканину, яку приносять люди, яка не потрібна, ми зразу віддаємо, тому що її нема куди дівати. В районі Шевченкова там не вистачає сіток і тканини. Будь ласка, у кого є дома? Вона зараз дуже потрібна нам. Будь ласка, принесіть її. Робота і розуміння того, що твоя допомога і підтримка сьогодні, як ніколи, необхідні українським бійцям, дозволяють впоратися з розгубленістю і подолати тривогу, твердять жінки. У декого були ще заплакані очі, проте більшість трималася впевнено. Робота і спільна біда об'єднала усіх. Дорогі сміляни, ви знаєте, вчора, позавчора навіть був такий дуже розгублений день, ми стояли в чергах коло банкомата, коло аптеки, і було таке більше песимістичного настрою. Вчора, наприклад, на ранок в виконкомі було дуже багато людей, які приходили і питали, чим допомогти, а що потрібно. І чітко ми розуміємо, що дуже є величезна потреба, зараз формуються списки, на вчорашній день вже були сформовані списки, і я думаю, що вам компетентні люди їх оприлюднять, що точно треба. І на вчорашній день організовано у будинку культури плетіння сітки, маскувальної сітки. І вчора була надзвичайно велика кількість людей. Ми двічі міняли приміщення, тому що нам було тісно. І вже фойє окупували все, по-хорошому окупували все фойє. І колективи цілих шкіл приходили. Вчора у нас була 13-та школа, 1-ша школа, школа мистецтва. Наш центр соціальних служб теж долучився до плетіння сітки. І саме цікаво, що настрої жінок, чоловіків, які тут є, надзвичайно продуктивні. Плетіння займає не тільки руки, займає розум. Ми говоримо тільки про те, що ми віримо в перемогу і віримо в бойовий дух наших хлопців. І робимо все для того, щоб мир відновився. Скажіть, будь ласка, сьогодні ми бачимо переважно тут дорослих жінок-чоловіків, чи були діти-підлітки задіяні? Так, були. Вчора було кілька хлопців-підлітків, сьогодні є в нас підлітки, вони допомагають знімати сітки, вони роблять таку чоловічу роботу, виносять, заносять. Дуже багато приходить людей, просто вчора були такі люди, які просто приходили погрітися, відігрітися серцем, а потім вже готові були щось робити, тому що розгубленість впливає негативно. Тому є зараз величезна потреба у лоскутах, ви бачите самі, якого кольору треба тканина, не синтетична тканина, треба натурально бажано, трикотаж. У міському будинку культури не лише плетуть маскувальні сітки та збирають речі для українських бійців, а й організовують допомогу для людей, котрі змушені були тікати від війни. Збирають матраци, постіль і теплий одяг для дітей і дорослих. Хочу подякувати підприємцям нашого міста. Вони приносять речі для біженців, дитячий одяг, новий, жіночий одяг, взуття. Це так необхідно, тому що нашим біженцям потрібна також допомога. Ще є потреба в тому, щоб люди приносили? Якщо є одяг, який можна використовувати зараз, будь ласка, приносьте теплий одяг, куртки, кофти теплі, тепле взуття також необхідне. Приносити прямо в міський будинок культури, ми при вході передивляємося той одяг і залишаємо тут. Потім його заберуть для потреб біженців. Нині, зауважила Тетяна, у міському будинку культури не вистачає ножиць, якими можна було б різати тканину. Тут вони точно знадобляться. Тому, хто має можливість поділитися інструментом, радо приймуть допомогу. Також вкрай потрібні сітки. Звічком бажано 5 на 5 сантиметрів. Подібні пункти організували нині практично у кожному мікрорайоні Сміли. Долучитися до роботи може кожен, адже лише спільно ми зможемо протистояти агресору і допомогти Україні вистояти.
Такі пункти плетіння організовані зараз по мікрорайонам. Вчора приходили голови ОСББ Яблунівки, вони в себе свої маленькі пунктики роблять. Зараз будинок культури Шевченка теж такий пункт організовує. Тому ви по мікрорайонам рухайтесь. Я чула, що перша школа організовує. Рухайтесь по своїм мікрорайонам, питайте, де вам ближче, куди добратися, тому що з транспортом дійсно зараз не так зручно добиратись, то, можливо, в ваших мікрорайонах теж є такі пункти. І єднаємося, так буде легше.